де сонце. Я піду до косарів, а ви щоб тут не гуляли. Скінчили грибовицю, поки я повернувся. І хто б там гуляв? Вийдіть, ідіть, дядечку, я за вас доглядатиму. О, доглядай тільки свого язика, то й робота буде. І таки ніже Богу вигадай. Доглядай свого язика, наче він комусь заважає. Ну я ж за його грошей не беру. Дурнісінько ж працює. Тебе тільки зачепи. Гриви вже, гриви! Максиме! Я! Повертай проводніше, нега! А чи ж дядечку? Він робить. Я до тебе, балакаю. Роби своє діло, та не піч носа до жирного проса. Максиме! Я! Щоб тебе гапом за ребра зачепило. Поправ копитю, зараз перекинеться. Ну чи ж дядечку, ну копиться та рівна. Рівна. На тебе скидай. Ой, якби ж то. Якби ж то на мене. Я ж наче та доволя. Струнка, юна та висока. О, Господи, гриби вже. Ой. Максим! Дядечку, дядечку, а от скажи. Ну, чи ж я краще, краще за Галину? І щепися від мене, ти звідси. Максим, чуєш ти, видаш, ви же Бога, ну поправиш, топити, Господи. Та де ж? Та повивазимо, чи що, перша от краю. Дядечку, дядечку. Ну, а вже ж і вам час на грибовицю йти. Та й до Галини навідатися. А ти візьми! Сам знаю, куди мені йти. Не гнівайтеся, дядечку. Я ж подумала, що той лежебок, але далі Максим, та й памороки вам забив. І таки проклятий паморок, наче не описано. То копиці нерівно складе, а то з Галиною забалакається. А ви що, за руки мені зуби ставите? Ось я вам. Дівчата, вже із них замахнули. Слухайте, сестричко, кидаймо грибки. Ось тут мої грабельки сестричні спочиньте. Сходно. Дівчата, усім обідати. Подивіться, скільки ми всього наготували. Ой, справді наготувала. А дівчатка, а давайте спочатку затанцюємо, а потім вже ще пообідаємо. А давайте! А давайте! Стоїш, Максиме, давай до нас.
нас все ще захолоне. Ну що, я до свадьби не йдемо. Давай, швидше, швидше. Пригощайся, Людовіть, беріть жречки, хлібе свіжий. О, так, тримайте, пригощайся. Давай, давай. От, Максиме, от скажи мені, і охота тобі, молодому, красивому, потурати отій клишоногій собаці. Та я, бувши тобою, давно б йому очі заплювала. Заплювала. Та він же що, прожене, Катюга. Ну то й що? Ну то й що, як прожене? Ну невже тобі? Страшно залишити Галю за тим клишоногим. Ну хай він перед нею барвінком стелиться, хай уксами то тягнеться. Ну вона ж однаково на його наплює, так, дівчата? Вилетить за ми, як приказчик. Такий самісінький наймит, як і ми. Тільки різниці, що в нього гроші, а ми хороші. О, так, так, так. Ой, чого ти так почервонів? Чого ти так почервонів? Максиме, а ти охолонь трішки. Ви що, говорили? Оля вам так! Не слухати
Сонечко. Уже іду дому час. Так, дівчата, час і пора. Тривай, багатошка, куди поспішаєш? Так, строківці вже пішли, та я, мабуть... Та хай собі йдуть, гавочка, ти побудь трохи зі мною. Скажи, моя серденька, а чого ти прийшла на грибовицю? Я ж тобі осе навмисно загадав пшеницю мити, щоб ти свого дебіленького вишика й на сонці не запалила. А ти прийшла сюди. Скажи, моя діва, а на яку роботу тебе настановити завтра? Та як на яку? Заведено. Яку дівчатам роботу загадати, таку й мені. О, та тримай, Мануар! Я з тобою оце ж по щирості побалакати хотів. А ти від мене тікаєш. Ти бачиш, який я до тебе прихильний. Я тобі, он, і роботу щодня не легшу день. Я тебе, он, щонеділі і додому пускаю. Та я тобі восени платок найкращий дам. Тільки послухай моєї поради. Та не погань бо себе жениханням, золотим припаскудним басимом. Воно нікчемо, не путяще, не варте й доброго слова. Ну а ти ж таки дівонька, слава Богу. Та навіщо ви мені це кажете? На те, моя галузь, на те, моя дівонько. Щоб ти подумала і не зуралася свого щастя. Подумай тільки, схочеш і будеш прикащусою, а хіба погано? Залицяйтеся до кого хочете, робіть прикащицею чи панію, а мені гидко, бридко слухати ваші речі. Ну, дівчо, ну, рибчо, ну, кохання моє, та чого ж ти мене та й не злюбила? Я вас любила і не забуду, любила, кохала, любити буду. Ось, листопадна, чого не прийшла? Так, я ж то думала, ви до мене приспівуєте, от і вирішила вас заспокоїти. А, халєра тебе візьми. Дядьку, та ви не серце, не клопочіться. Та ніхто ж не дізнатиметься про нашу маленьку пригоду. Ніхто, ані душа, ані лялечка. Ой, та й така ти вже язиката. Так, дядечку, то ж ви мене погано знаєте, дядечку. Я жаліслива, я дуже жаліслива. От тільки... Що там тільки? А треба, щоб ви зробили те, що я вас попрохаю. Так я тоді ту новину про вас і в домовину з собою візьму. Ну, що там у тебе, може вже й зробити? А треба, щоб ви зі мною станцювали. Ти чи дурна? Я що, хіба коли танцювала? Так а хіба я коли танцювала? Ну, дядечку, вже ж легше вам зі мною станцювати, аніж мені. Відчепися від мене, все! Ну, дядечку, ну спробуйте. Відчепися, сказав. Ось не хочете по-хорошому? Люди добрі, слухайте сюди! Наш приказчик Юрик! Мовчи! Ну так затанцюйте, дядечку, ну затанцюйте. Та відчепися! А ні, я побіжу до казан і розкажу, отримати то буде! Люди добрі! Слухайте сюди! Наш приказчик Йосип Іванович! Мовчи, Катюшна, мовчи, я не вмію! Нічого, навчитись! Дядечку, та то не складно, ви тільки спробуйте, ось спробуйте! Давайте, спробуйте! То ж зовсім не складно! Щоб попрохати. Ну, раз прийшли, покажіть.
О, ну, ви старші, за вами річ. Ні, кажіть попереду ви. О, за атаманом перше слово я спитав. Ну, так а ви, от, старші на годи. Ну, ваша сила, ваша вона. Моя. О, оце рівець хотів попрохати. Рівець? Так, задля пастівничка. Одним одна корівка лишилась, і ту ніде пасти. Свій сінокіс, 15 десятинок, під траву запусти. А корівку ніде пасти, ні, йоц. Ну то що? Та воно то й можна, чи мені? О, дякую. А ще. Що? А ще хотів травички попрохати. Травички, дякую. А от її заводської, на стремочок. Ні, бачите, ця трава насіяна на завод. О. Пану ній дуже кохає. Так. Дож, візьму грікна. О, Йос. Дозволю вам трішки вкосити. Приїздіть вночі, щоб ніхто не бачив. Ту. Все. Так, Йос, Іване, хіба я людей не знав. Ну. Я вночі косив. Ага. Без місяця. На багатець. Ніхто не бачив. А може ще дасте отієї пшениці? Пшениці? Так, гарнову. Почмись, кухоть мисочку, Йос. Ні, це чого не можу того. Та чому? Це чому? Вже здається, наче я краду вона. У нього і всього дві чверть, ні. Господи помилуй, крас, Йос, все. Йос, а скажіть, а хіба то ви не крали, як вночі зерно на пшеницю брали? Та я то, що жалування, все одно, що купив. А яка зрадила. Все. От і вір потім людям, що скупленого зерна пшениці не буде. Добре, я вам і пшениці дам. Дякую, Йосипе Івановичу. Це все. О, Йосипе Івановичу. Та куди б то при наших злиднях і не було б чим просити. Нам і сорочку на хрестини потрібно, і дощечок на труну. Де б то нам то при наших злиднях і не чим було просити. Добре, кажіть уже в один раз. Що? Я владна ваша ласка. Та дозволили ви мені купити у пана Левона. За 700 карбовиць. Так. О, то я вам. Я вам у ноги поклонився. Що? Спина? Спину. Полегшо. Дякую. Бачите? За цю виватку сьогодні прокіп аж 1000 карбовиців. Прокіп. І то що? Як то що? А як то що? Ви про Прокопа? Чому? Ви про мене? Пані відпрошує, треба? Треба. От і буде йому виклика. Добре. На 700 карбовиців стягнувся. А більший шага за душею. Шага не буде? Та що ви кажете? То. А як же ваші вон у збанку 2000 вже? То бреш. Бреш? Бреш. А оті 7 пашених ям з пшеницею за селом, а? Наклад. Так. Добре. Брешу, людям. Хай бреш. Добре. Умовлю, пан. Йос. Дягти йому за вас руку. Дякую. Але... Що? За те, що я зроблю для вас, все, що забув, ви мусите забрати вашого сина з економії. Все. Максим! Максима, завтра ще і духою тут не буде. Бідного лівку, змийтесь, та куди ж його подіть? Куди хочете, хочу з каменем на шиї і в воду. А я його більше тут не держатиму. І не візьмете, я його однаково прожену. Боже ж ти, я тут головний, я тут приказчик. Кого хоче, той жену загоробіє. Куди ж його поділо? Об'їсть, чисто об'їсть, каторжний, поки йому десь місце знайду. 50 карбованців, та це ж не 50 копійок, Йосипе Івановичу. Ай, йдеть іншу економію, він нам буде краще робити. Так. Тут йому, о, галька заважає. Галька! Ота голодрана! Ота годована дочка! Голована! Хай тільки в неділю прийде! Я йому покажу, як з голодранками заважає! Як то у неділю? Завтра, щоб і духою тут не було! Бідного лівку! Все! Добре! Йос! Що? Знай! А може
Закурю! Ну давайте закурю! У мене табачок! О! Заморський! Заморський! Так! О! О! Який табачок? А давайте ваш! Зіпсував! Ну давайте й мого, чому? А давай! Ей, це мені привезли вчора! О! О, ні! Чо? Ні! Чо? Без табачка сьогодні! Та сьогодні без табачка! Добре! Йдіть до Максима! Гей, Булана! О! Прикладка! О! Ти чого людей вночі полохаєш, а? Ей! Ото з досади гукає на кого. Досадуй! Не пособить! Ей! Бо я ж таки приказчик! Я тут головний! Кого хочу, то й жену збую! Все! Так! Йдіть до Максима! До! Скажіть, що завтра! Прийшов у контору за розчот. Ой, бідна валі! До! Ідіть! Господи! Прощай! Прощай! Господи! Господи, що ж? Про Левадку не забуду! Та не забуду! Господь з вами, ідіть! Да! Та йо! До побач! До побач! Максим! Максим! Поцікав! Пішов! А ще перший дукар на селі! Хобідр! Хобшарпа! Голодний раз у раз! І Галя вата до такого свекера йде. Що ж то значить кохання? Ні! Вилятую тебе, моя дівчинка! Не дам тобі загинути! Немало небагатько, прикорщицею зроблю! Тут таблицю ніж вас з Максимом розлучити, а завтра... Завжди вести той Максим з двору. І вашому дурному коханню буде кінець. Ой, дай подумати! Я ж 15 років удовів, тож тепер не попущу над своїм коханням знущатися. Та й таки, я що, приказчик, а не вище. Мій батечку, мій ріднесенький, золотесенький, у голубе мій. Чого ти прийшла, чого тобі треба, Галаше? Дядечку, ріднесенький, увольте моє прохання. А, ти знову щось надумала, так? Ну, дядечку, ну, будь ласка, дозвольте мені замість Галі пасти. Це з якої ще речі? Так, дядечку, в неї ж голівенька болить. Ой, не так голівенька, як ніженьки. Не так ніженьки, та як серденько. Та потім у ледачому Максимові. Та що ти кажеш? Дядечку, дозвольте. Ні! А так, а хай яка інша дівка замість Галі пасе? Не можна. Ну, дядечку, ну хай Варка. Що тобі позакладало? А може Іванка? Ні! А Степан? Ні! А я вдовки? Не можна! Ну, хай Галя та Максим вкупі пасуть. Чи відчепиться від мене? Як сказав, так і буде. Галина пожене на голем, а Максим на ставидло! Дядечку, а ви де цим часом будете? Оце, напевно, поманісінько, це до Галі пошкандибаєте. Мара, чиста мара, чого тобі треба? Чи ти сюди прийшла? Так на вечерю вас кликати. Тітка вже третє галушки гріють. Я ж це тітці кажу. Та ви зачекайте, поки дядечко після горлиці спочинуть. А вони таке шлють. А чірна дама дочка, ти ще й гузуєш з мене. Ось я тобі пригадаю все. Ху! Шкандирюга проклятий! Дриця погане, собака дика. Таке прирозумів. Вигнати Максима з економії. А Галя дурна, їй же Богу дурна. Оце якби я була на її місці, та я б до віку корів не повела. Ну, прикинулась би такою недужою. Ну, хоч присвятитись. Ухопили б мене всякі там і крикливиці, і напасниці, і поясниці, і плексивиці. Ну, всяке горе велихо. Я б оце стогнала, кричала, до землі припадала, ридала, аж поки всі не заснули. А тоді перекинулася в голубку і полетіла б до милого аж на край світу. Ні. От не я буду, коли Галі не вирятую. Дарма, що ти шкандирюга проклятий мені забороняєш. Я таки зведу наших голубів до пари. Лісько, йди не сюди! Та йду! Чула Сапілочку, серце упало. Це ж Максим грає. Невже Пріська не збрехала? Невже він і справді надігнав коней аж сюди? Піти хіба? Та ні. Ні, боюся. Не дай Боже, Йосип довідається.
як її Пріська, он, прибігла до мене, звеліла коней сюди надігнати. Так а де ж мої коні тепер? А коні? Та мають бути десь там. Так, Каті, бери. Хіба ж я міг біля коней заставатися, Галю, коли зачув твій голос? Хіба я можу думати про коней, про гроші, та хоч про все на світі, коли ти біля мене? Дивні голубе, щоб у вас до шкоди не дійшов. Коні, як уберуться в пашу, та нароблять шкоди. То Йосип тобі ж не подарує. Та хай хоч луснет той тричі клятий Йосип. Галочка, кохана, ти біля мене. Твоє серденько б'ється поруч з моїм. Я цілую, милую тебе да схочу. А там хай Йосип здере з мене не то гроші, а й, не знаю, хоч волосся з голови. Ну, а батько? Не згадуй мені про батька. Та коли я впевнився, що гроші йому миліші за моє щастя, я його більше не поважаю. А коли він і зовсім заборонив мені сватати тебе, серце моє від нього відвернулося. А сьогодні я ледве втерпів, щоб не вираяти його. Батька, Боже, перед Максимку, що це ти? Та ти ж знаєш, що він бере мене з економії, що він розрізняє нас, веде мене світ за очі, аж до другий подій. Та ще й для чого? Або ж просто волити волю Йосипа! Ой, Боже ж мій, Боже! Галю, Галочка, кохана мене! Будь ласка, прошу, пробач мене. Чи ти будеш згадувати мене? Чи будеш пам'ятати мене безталанного, коли я буду далеко від тебе? Чи не гріх тобі питати? Увесь вік буду тебе пам'ятати. У дівках посивію, а не зраджу я тебе ніколи, ніколи. Максима, Максима, вода би ти безвісти пропав! Карбованців не менше Йосипа Івановича. Усі ми бачили, як 40 штук панських коней толочили Тетянине поле. Завтра зробимо в конторі протокол, а нехай пан їй заплатить. А з якої речі пан Лефотий? У нього, он, подивіться, пастухів повив двір. Усю ніж, Максим. Максим! Ну хай він і платить! Та чим? Та чим же ж він заплатить там? Людочки мої! Дві десятинки хлібця попсовано, витолочено! Сама свята земля чорніє! Ви ж гляньтесь хоч на сиріта моїх! Де той Максим 50 карбованців та візьме? А мені яке діло? Не турбуйтеся, не турбуйтеся! Ти хоче, хай там і бере! Давай, синку, 50 карбованців! Ось за
Васильєву. Катуй, я батько, я дозволяю. Та хто там бився, заплати за сина, та й край. Годі клопотатися, послухайте мене. Ти не хочеш платити за сина 50 карбованців? Не хочу, ось ріс, ось розіпніть, хай він платить, не буду. Як не маєш чим заплатити, то благословляй сина з Галиною до шлюбу. Галиною? З Галиною. Оцією подранку? З Галиною. Оцією, мовчи, оцією удовиною дочкою? З Галиною. Посватаєтесь до Тетяни, то вона й подарує шкоду, чи так, Тетяна? Матусенько, любесенька моя, ми заплатимо вам за шкоду. Так, заплатимо, заплатимо. Нехай вас, діти мої, Господь благословить. А ну хочеш перед батьком на покоюшки, а ти старий. Благословляй, або діставай 50 карбованців. 50 карбованців? Та ви що, Люб? Дінь мої. О! Благословляй! Це що таке? Я свого!